коментами, поділіться враженнями від гри сьогоднішнього. Не дуже приємний рахунок, але вчора грали з японцями, була добра тема. Чого не вистачає нашій збірні? Ми з вами розуміємо, що сьогодні ми грали з фаворитом фактично Дізіону Бі, який був теж налаштований. Хлопці теж готувалися до цієї гри. Десь, можливо, не було достатньо відповідно концентрації, але впадало в око те, що командна швидкість польської збірної була дещо вища, ніж у нас. І коли включалися високі швидкості, якраз і приводити і до втрати шайби, і до пропущених голів. Я думаю, тренерський штаб відпрацює. Попереду в нас три суперники, які теж готуються, хочуть вигравати свої поєдинки. Сьогодні в команді багато молодих гравців, які набирають міжнародного досвіду. Тому неприємний рахунок, але йде зміна поколінь, йде побудова нової команди. І я думаю, що ми будемо бачити, як буде зростати майстерність всіх кандидатів, які сьогодні попали в збірну, і тих, хто хлопців, які ще ждуть свого часу і можливості потрапити до національної збірної країни. Наступна гра у збірної України проти Нідерландів. На вашу думку, хто тут, яку гру тут може продемонструвати збірна? Я хотів би і тренерський штаб збірної говорив, що ми повинні розуміти, що в групі всі команди готові битися до останнього, готові вигравати, налаштовуються на кожну гру. І нам особливо важливо повинно бути, щоб і налаштованість гравців нашої збірної повинна бути на високому рівні, тому що розслаблення, як показує, у нас можливості дати грати можливість супернику буде приводити до того, що ми будемо пропускати на обов'язкові шайби. Ці голи нам не потрібні, тому тільки концентрація, ніякої недооцінки ніякого суперника. Всі збірники залишилися попереду матчі з ними високого рівня, мають кваліфікованих виконавців, тому ми повинні розуміти, що кожна гра – це надважлива гра для нас. Все. Все. Да, все.